випуску показували чудові кадри із палаючого Пскову, куди невідомі добрі безпілотники сьогодні завітали і знищили 4 російських Іл-76 і 2 пошкодили. А з нами зараз на зв'язку людина, яка дуже добре знається на українських безпілотниках, займається їхньою закупівлею. Це Юрій Щиголь, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Пане Юрію, я вас вітаю. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Ну, звісно, я не буду вас питати нічого про те, як відбулася ця атака, що це за добрі безпілотники, які долетіли в такий глибокий тил Росії, але який би ви змогли зробити прогноз щодо повторюваності таких історій? Ну, прогноз може бути тільки один, що такі події на Росії будуть тільки частіше, і їх буде більше. Якщо рік тому нас їх було не дуже багато, то на сьогодні, ви бачите, по результатах того, що відбувається, що, мабуть, українська галузь безпілотної авіації щось таке та робить, і їх кількість збільшується практично щодня. Російські експерти вже навіть переживають, що ледь не сотні і тисячі українських безпілотників будуть атакувати об'єкти всередині Росії. Як ви думаєте, чи можлива інтенсифікація таких атак і збільшення кількості безпілотників, які в них беруть участь? За останній рік українські виробники безпілотних літальних апаратів збільшили свої виробництва в десятки, а по деяких напрямах, наприклад, великі коптери ударні, важкі, в сотні разів. І на сьогодні вони вже воюють на передовій, і щомісяця їх кількість буде тільки збільшуватись, і FPV-дронів, і розвідувальних, і це буде складати велику проблему для ворога. Я знаю, що для наших військ велику проблему складали і складають російські дрони «Ланцет», які насправді ефективно, на жаль, працюють. І Україна довго працювала над тим, щоб створити свій аналог «Ланцету». І начебто тут уже є повідомлення про те, що є така розробка, назви компанії, яка їх робить, не називають. Але коли росіяни відчують на собі те, що в Україні теж є така технологія? Розробка зараз випробовується, і я думаю, що протягом найближчого місяця ми вже укладемо контракт з виробником на виробництво саме таких дронів, тому що вони вже літають, вони вже влучають ціль, є технологічні нюанси до опрацювання, але я впевнений, що протягом вересня ми вже укладемо перший контракт на постачання цих дронів. Чи йтиметься про серійне виробництво, тобто про масове таке? Всі контракти, які укладаються з нами, це виключно серійне виробництво. Ми не закуповуємо по одному, по два. Це сотні, це тисячі дронів. І це точно серійне, тим більше компанія є професіоналом цієї галузі. Якщо ви говорите про те, що Україна вже в десятки разів наростила виробництво безпілотних літальних апаратів, а по деяких моделях іще більше, то який ми можемо робити прогноз, наприклад, на 2024 рік? Це буде по експоненті розвиватися, чи ми в якийсь момент сягнемо стелі і будемо на певному рівні? Дивіться, рік тому у нас було 35 компаній, які виробляли дрони. Сьогодні таких компаній вже понад 200. І з 85 з них у нас є контракти. Тобто ця кількість, вона є постійно зростаючою. Кожен будь-який вид безпілотника має своє застосування на полі бою. Кожна окремий підрозділ чи спецпідрозділ, вони використовують свої, вони ними вміють користуватися. Вони замовляють саме ті безпілотники, які їм зручніше, тому що їм потрібні певні відстані, певні можливості протидії РЕБ. Тому ця сфера буде тільки розширюватися, адже нашою фінальною метою є, по-перше, перемога, а по-друге, що Україна повинна стати після перемоги найбільшою країною з найбільшими можливостями і найбільшою експертизою в сфері безпілотних літальних технологій. І це буде одним із економічних ефектів відновлення нашої країни. Але попри те, що розвивається і виробництво дронів в Україні, і є державне замовлення, і фінансування, от відомо про 40 мільярдів гривень, які уряд перенаправив на виробництво дронів в цьому році, все одно ми регулярно бачимо збори на дрони. І я переконана, що і наші глядачі беруть участь в тому, аби донатити на ці дрони, які волонтери збирають і передають. Чи настане той день, коли вже не буде потреби в допомозі волонтерів саме по безпілотниках? Такий час настане після нашої перемоги, через кілька років після нашої перемоги, тому що нашим завданням є, щоб дрон був у максимально кожному найменшому підрозділі, а такі дрони, як FPV, їх повинно бути кілька десятків на одного
солдата, який ними воює. Тому це нарощування, загальна потреба, яку ми рахували ще до прийняття цієї програми державної підтримки, це нам потрібно було 100 мільярдів для закупівлі дронів. Але, на жаль, в обмеженій можливості нашого бюджету під час війни ми отримали 40, це на 40 мільярдів більше, ніж було минулого року. Тому підтримка потрібна, і волонтери дійсно роблять велику частину роботи. Їм простіше закуповувати за, наприклад, готівкові кошти чи якимись іншими швидкими шляхами. У нас це швидка процедура, але це все-таки державний контракт, тому і наша робота, і допомога волонтерів, тільки та разом ми зможемо забезпечити перемогу. Але разом з тим волонтери скаржилися на те, що є деякі процедурні проблеми із завезенням, наприклад, безпілотників в Україну, прийняття їх в експлуатацію, з митницею там різні історії бувають. Зараз наскільки процедура є спрощеною і чи є ще чого прагнути, аби це був максимально простий, швидкий процес? Прагнути завжди є до чого, хочеться, щоб все було максимально просто, але всі основні проблеми, про які і говорили волонтери, є з якими ми стикались, це, по-перше, частка прибутку компанії. Не може компанія, яка виробляє дрони, розвиватись при рівні свого прибутку 1%, вона не може не вкладати ні в розробку, ні в масштабування. Тому перше, що ми зробили, це дозволили компаніям, які виробляють дрони, українським компаніям, отримувати прибуток до 25%. І саме це дало поштовх, про який я кажу, коли в десятки, в сотні разів збільшується саме кількість безпілотників. По-друге, спростили процедуру митного оформлення і сплати податків, тому що ані дрони, ані запчастини на сьогодні не підлягають оподаткуванню. І це також зменшило їх ціну і спростило саму процедуру проходження митного контролю. Всі інші проблеми усуваються так само швидко. Команда і віце-прем'єра Федорова, і наша працює разом над тим, щоб все це максимально швидко спростити і не мати бюрократичних проблем, тому що війна – це точно не час, коли повинні бюрократичні проблеми заважати нашій перемозі. Безумовно. Дякую вам дуже за те, що знайшли час сьогодні з нами поспілкуватися. Це був Юрій Щиголь, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України.